Доброго часу доби, друзі! Як то сьогодні прийнято казати, до Пасхи і ми вже готові. Чекаємо з нетерпінням Великодня. Ось Дариночка також створює свій арт. Так, мені дуже подобається. І ще я поставлю сюди отакі 25. А що це тут ти розмалювала? Христос Воскрес? Так, це Христос Воскрес і такі розводи. Мені вони подобаються, так оригінально. В цьому році ми зробили такі, можна сказати, небанальні паски. Ми не планували так робити, але ми так зробили. І нам дуже подобається. Ось, оце моя пасочка. Так, да, це Даринкіна паска. Вона дуже хотіла таку паску. Як вони так називаються тут ці штучки, Даринка, в тебе? Макаронси. Макаронси. Так. А ось це вже моя творчість. Шоколадні пасхи з різними такими прикрасами. Я дуже довго мріяла зробити такі паски, але у мене ніколи не вистачало часу. Нормально, отак от, щоб прикрашати, фантазувати, креативити кулінарно. І нарешті прийшов той день, коли ми всі вдома разом зібрались. Вчора спекла першу партію бабуся, а сьогодні я робила пасхи. Це де більш рум'яні, то є мої. Ось. Це Даринина пасха, єдина без родзинок та кураги. В усіх пасках родзинки, курага. Ось. І різні-різні прикраси. Ми вже фантазували, як то кажуть, як могли. Тож всіх з прийдешнім Великоднем. Вітаємо, бажаємо всім здоров'я, щастя, любові, бережіть наснаги і бережіть себе. Бережіть себе і ваших рідних. Все буде добре. Супер. Все.